Відійдіть, іначе я вас випхаю. Це неможливо. Щоночі ти пишеш картину. Я маю впевнити, що вийшовши, ви скажете: чудові люди, чудова музика, чудова атмосфера. Це абсурдна професія. Я янгол-охоронець ейфорії. Я намагаюся уникати сухості, озлобленості, що зазвичай приписують цій роботі. Я хочу, щоб хлопцям було весело. Ти справжня легенда, чувак. У найкращому випадку, кожен нічний клуб, кожна епоха залишить по собі якийсь відбиток. Усі причетні мали перш за все з'ясувати, що таке свобода. Люди захоплювали будівлі, будинки, жили у сквотах. Це тяжіння було нездоланним. Я з головою пірнув у клубну сцену і збагнув, що в цих місцях можливе повне воз'єднання. Вже через кілька тижнів після приїзду в Берлін я зрозумів, що опинився в правильному місці. В одному місці збирається стільки цікавих людей. Це чудово, що нові місця продовжують з'являтись. З іншого боку, дуже сумно, що якісь клуби зачиняються, але це теж частина процесу. Я завжди уявляв, що коли відкину копита, то, мабуть, опинюся в одному з кіл пекла, як на картині Єроніма Босха. Я постійно стукатиму у двері і чутиму у відповідь: «Ні, ти не проходиш».